Меморандум про співпрацю між Закарпатською облрадою та Кралово-Градецьким краєм був підписаний ще в листопаді минулого року. В рамках співробітництва відбулася вже не одна зустріч. Цього разу чеські фахівці навчали представників закарпатських громадських організацій та органів місцевого самоврядування, як залучати додатковий фінансовий ресурс через різноманітні проекти та програми транскордонної співпраці. Городським краєм а Закарпатської області. Ми намагаємося наповнювати підписаний нами меморандум в сфері написання різноманітних спільних програм. Незважаючи на те, що Україна не є державою Європейського Союзу, вона може брати участь в європейських проектах, які можна реалізовувати лише за наявності спільних партнерів з інших країн. Партнери з Кралово-Градецького краю розповіли про свої напрацювання в різних сферах та галузях. Зокрема, для розвитку туризму на Закарпатті чехи запропонували свою безкоштовну інформаційну допомогу. Ми дуже раді, наприклад, дуже тому, що українські суб'єкти, які займаються, працюють в сфері туризму, можуть презентувати свої себе, презентувати на туристичному порталі Кралово-Градецького краю безкоштовно. Це, мені здається, що це найкраща реклама, бо туристичний портал Кралово-Градецького краю відвідують як чехи, так і поляки, так і німці, і там більше язикових версій. Тобто будь-яка організація може себе презентувати та розповісти про візитівки Закарпаття на відомому усій Європі порталі. У нас спільна історія, спільна культурна спадщина, подібна мова, і ми можемо допомогти вам в популяризації вашого регіону на сторінках нашого сайту. Це наша допомога, зокрема, в розвитку туризму. Так, чеське містечко Верхлабі вже стало партнером Тячівського села Угля. Партнери з міста Верхлабі мають великий досвід участі в різноманітних проектах, як своїх, так і стосовно чесько-польської співпраці. І може поділитися з селом Угля своїм досвідом та своїми напрацюваннями. Тут є великий потенціал для розвитку туризму, і наш досвід тут буде дуже корисний і необхідний. Вже є певні напрацювання та цікаві ідеї в інших напрямках, які можуть принести користь для Закарпаття в цілому. І в нас, і в них є дуже великий запит на туристичні проекти. Закарпатська область зацікавлена в питанні розвитку інфраструктури, перш за все, це доступність до туристичних зон, це можуть бути і дороги безпосередньо, це може бути і розбудова туристичної інфраструктури спеціалізованої, тобто це туристичні інформаційні центри, якісь оглядові майданчики. У нас є діючі проекти в рамках обласної програми розвитку туризму, а це може бути досить суттєве підсилення того, що ми вже робимо. Окрім туризму, партнери збираються співпрацювати в області економіки, освіти, захисту навколишнього середовища, культури та інших сферах життя.